Що ж, продовжуємо тему технології бульйонів. І ми з вами якраз закінчили на освітленні бульйону. І, здається, цю схему ми вже розбирали, але знов-таки нагадаємо, що для бульйона найчастіше, для освітлення бульйонів найчастіше використовують якраз білковмісні продукти, так як вони гарно приєднують жир і оцю піну, щоб потім її можна було окремо злити. Тому саме витяжну цей процес, скажімо, затратний, але поки інших варіантів не так уж і багато, чим ще можна освітлити. Ось, в принципі, здається, відео кидав в Moodle. Там можна серед, саме на другій вже темі, технологія бульйонів, передивитися. Є такі сучасні. Ну, є варіант, я знаю, чорствим хлібом житнім. Теж збирають, потім це все проціджують, щоб там крих цих не залишалось. Теж є такий варіант, але якраз найбільш ефективний, що все-таки білковмісні, тобто яєчні білки. М'ясо для відтяжки, яке настоюють, при спочатку подрібнюють його, як фарш такий отримується, розчиняють водою і сінню один до одного. Настоюють протягом години, додають яєчні білки, саме білки, жовтки ми не додаємо. Все це вводять в бульйон. Але так як ми, до речі, маємо яйця, ну, тобто яєчний білок, то одразу в киплячий бульйон ми це, або в гарячий бульйон ми це не додаємо, тому що у нас яйця просто звернуться, тому перед тим, як вводити, бачите, у нас введення трохи пізніше, ми розводимо в відтяжку в охолодженому бульйоні, який охолоджений до 50-60, тобто менше 60 градусів має бути. Тому що якщо температура вище 60, у нас яєчні білки просто звернуться, і в нас замість відтяжки буде ще додаткові хлоп'я плавати і давати нам каламутність, ці яєчні білки. Потім це все проварюється, відстоюється, ну вже сінь додаємо, відстоюємо, і в кінці вже проціджуємо, знімаємо цю піну, ось, знов доводимо після проціджування до кипіння, і у нас готовий прозорий бульйон. Гарнір, так, зараз перескакує. Які гарніри подаються до бульйонів? Якщо бульйон подається як окрема страва, найчастіше його подають з якимось гарніром, тобто вмістом. Не сам бульйон, а, наприклад, що можна подавати? Це локшину з млинців, тобто нарізані такою як соломкою млинці, і ними заправляють суп, додають у суп. Є варіант, коли такими як рулетиками, ви бачите, заправляють. Тобто, в вигляді рулетів нарізають млинці і заправляють бульйони. Також маленька оця тоненька і коротка локшина, або вермічені, то, що ми знаємо, як вермішель. Можна рисом відварним, можна різними фрикадельками, як правило, тобто гарніри з м'яса, птиці або риби, як правило, це просто невеликі м'ясні чи рибні фрикадельки. Можна і шматками відвареного м'яса, логічно. Ось, що саме відвареного, тобто смажене м'ясо, ми не поєднуємо з бульйоном. Можна омлет, теж натуральним омлетом. Заправляють яйця пашот, або ті яйця, які ми називаємо зварені в мішечок. Їх іноді прямо у бульйоні відварюють. Пельменями можна, відвареними овочами, тобто овочеві гарніри. Ось найчастіше теж там або відварена морква кружельцями, або цвітна капуста, брюссельська капуста, брокколі відварені. Кльоцьки з сиру, або теж галушки, або кльоцьки з манки і борошна. Це такі типові гарніри, які подаються до бульйону, якщо це він подається як окрема страва. Ну і які умови, терміни зберігання? Ви бачите, що
Охолоджені бульйони зберігають при температурі менше 4 градусів Цельсія. Це так само за кордоном у нас на кораблі, тільки там Фаренгейтах. 41 Фаренгейт має бути і менше при зберіганні. Це відповідає якраз температурі менше 4 градусів Цельсія. Чому саме ця температура? Бо доведено науково, що при цій температурі якби зупиняється ріст основних, ну, більшості бактерій. І є навіть спеціальні такі, як холодильники, які називаються фризери, де можна охолодити саме гарячу продукцію до температури 4 градусів Цельсія. Це якраз їх мета. Тобто, знаєте, в холодильник не можна поставити, чекати, поки, наприклад, на повітрі вона, ось ця страва наша, остигне, теж не варіант, тому що може знов-таки якесь засмічення відбутися мікробами, а якраз цей весь процес охолодження проводять у спеціальні камері, так усі, вся продукція кулінарна, яка гаряча, тільки там, наприклад, м'ясо запечене треба зберігати, наприклад, в холодильнику для сендвічів, його закладають у цей фрізер протягом там, ну, знімають температуру, як відбувається процес охолодження, якщо потрібно, якщо це великі шматки, нарізають їх на менші, щоб швидше остигнули, і доводять до цієї температури, і коли в нас вже продукт менше 4 градусів, його можна ставити в холодильник, тоді вже ставлять холодильник, зберігають. Ось, то більшість продуктів, які для зберігання холодильника, вони мають мати температуру від 0 до 4 градусів Цельсію, тобто це охолоджені в холодильнику бульйони. Скільки можна їх зберігати по часу? Тобто в одну добу можна охолоджені звичайні і концентровані бульйони, а бульйони з желатином можна зберігати протягом 2 діб. Тобто це ті, що м'ясокістковий бульйон, ми говорили про нього. Всі інші, наприклад, той же рибний, грибний, овочеві, фруктові відвари, тільки одну добу. Ну, а сухі бульйони, як правило, в ресторанах ми їх не готуємо, але використовуємо. Це ті, що продаються в промисловості харчовій, оці Галіна Бланка і всі інші кубики. Їх можна просто в сухому приміщенні зберігати, як бакалію, не охолоджено, тобто, бачите, кімнатна температура. І такі бульйони можуть зберігатися 2 місяці. І почнемо з того, що взагалі, звідки слово соус пішло, це відозмінена назва, ну, знаєте, французи, у них така традиція мовна, більшість слів не вимовляти і перекручувати з латинського походження. Тобто, наприклад, французька, італійська, іспанська мова, вони всі латинського походження, але французька так вирізняється, бо там багато носових звуків, багато звуків, тобто, знаєте, хто, можливо, бачив або вивчав французьку мову, що там багато букв, слово може читатися 2 звуками і так далі. Тому соус – це відозмінена така коротка назва від латинського варіанту сальса. Якщо ви знайомі з мексиканською, особливо кухнею, іспанською, там так соуси і називаються, сальса, є такий соус сальса. Ось, сальса – це означає сіль. Тобто спочатку для чого використовували соуси, щоб просто надати смак страві, особливо коли тушкують в ній. І тому якби через те, що вони начебто замінювали сіль, тобто інші приправи можна було не додавати, а додати соус, бо це як варіант приправи до страви, особливо якщо це тушкується страва, або просто коли ми подаємо до соус, до страви соус, щоб занурювати оці діпи. Вони ж надають, просто підкреслюють певний смак страви, аромат. Тому якби як замінник солі, який на той час був основний ароматизатор і надавач смаку. Ось через те соуси почали називати сальса у французькій мові. Ця назва перетрансформувалась в таке, то, що ми чуємо під назвою соус. І вже пішло по іншим мовам, і до нас дійшло теж під такою назвою, як соус. Для чого потрібні соуси? Як ми вже зазначили, що вони поліпшують смак і аромат страв, підкреслюють їх якісь аромати. Ось. Крім цього, відповідно, поліпшують
харчову цінність, тобто в соусах теж відповідно до їх хімічного складу, і білки, і жири, теж залежності, який соус. Ось, є і молочні соуси, там і лактоза є, тобто, в принципі, ті продукти, які ми використовуємо в харчуванні, в приготуванні соусів, вони містять певний там соус, ми будемо розглядати, наприклад, бешамель, він молочний, там лактоза більше. Якщо майонез або голландський соус, там більше калорій, більше жиру він такий жирний, томатний соус, багато, відповідно, вітамінами, як самі томати. Деміграс містить желатін, тому що це готується соус на кістково-бульйонному соусі, і там і білок, і глютин є. Тобто соуси теж певну харчову цінність мають, крім того, що збагачують аромат страви. Ну і знов-таки те, що перекликається з першим, збагачують страви харчовими речовинами, точніше з другим, це надають харчову цінність. Мають екстрактивних речовин, тому що пам'ятаємо, що бульйони містять в собі екстрактивні речовини з тих продуктів, які готуються. І тому, відповідно, соуси теж мають ці екстрактивні речовини, за рахунок чого і поліпшують наш смак. От, розширюють асортимент смаку саме страв. Тобто ви можете одну ту ж страву куштувати з різним соусом, і будете відчувати різні такі аромати його. Тобто по-різному буде смакувати ваша страва. Тому за рахунок асортименту соусів можна з однією тією ж стравою розширити якби такий спектр аромату. От. Ну і для декорації, тобто для декору, для оформлення страв, для того, щоб страва була приваблива, як ми говорили, що має бути як мінімум 3 кольори у страві. Якщо там є основна страва, гарнір, це 2 кольори, то хоча б соусом вже можна створити третій кольори і задекорувати спеціально і якусь там форму соусу надати, гарно його краплями замалювати, то буде просто зовсім по-іншому виглядати страва і буде продаватися відповідно. Ну, яка історія? Взагалі, спочатку соуси, як окремий такий продукт, рідко використовувався, хоча були відомі рецепти, наприклад, є гарум, рибний соус, він ще за часів римлян був придуманий. А так найчастіше, особливо там англічани, у них і досі популярні оці підливки, м'ясний сік і все таке інше. Тобто сіки, оці підливки, які залишались від страви, яка тушкувалась, особливо від м'ясних страв, зберігали, тому що побачили, що ця підливка має спеціальний такий смак цікавий, що навіщо викидувати якби продукт, якщо його можна використовувати. І використовували знов-таки ці підливки для того, щоб поливати м'ясні наші страви. Ну, в основному м'ясні, там оці м'ясний сок, який залишався з м'яса. Просто знов-таки поливали саме м'ясо, тому що воно все частіше було сухим. Це зараз ми його робимо соковитим, знаємо, як приготувати. Якщо м'ясо особливо там готувалось на відкритому вогні, не було навіть якихось перших варіантів, там кастрюль, печей, щоб там запекти це м'ясо. Воно, як правило, було таке сухе. Ось, і якщо використовувались там сковорідки або кастрюлі, щоб приготувати м'ясну страву, і цей сік збирався, то його використовували, щоб поливати оце сухе м'ясо. Ось. Потім грибні соуси вже в 15-16 сторіччі з'явилися вже в Німеччині. Теж почали використовувати, поєднувати зі стравами. Основні вже такі класичні соуси почали з'являтися в 16-17 сторіччі. Вже саме поняття соусу з'явилося, тобто соуси почали використовувати як гарнір. Ось, заправляти почали і салати, і стравини. Ось. І вже найбільш поширеніше ті самі класичні соуси, це вже з'явились в 18-19 сторіччі. Ось, відомі оці французькі соуси, які ми сьогодні з вами далі розберемо.
Так, ну цей слайд, в принципі, знову-таки нагадує вам те, що ми вже розглянули схематично, яка буває роль соусів. Тобто в ньому і тушкують продукти, і поливають продукти, запікають м'ясо, рибу. Знов-таки для фаршування використовують, щоб фарш був більш, як сказати, соковитий. Ось, до речі, бульйони теж використовують. Якщо знаєте, то в хінкалі, наприклад, чому різниця між пельменями, то що у фарш в хінкалі ще додають всередину бульйон. Так само є такі варіанти, де і в равіолі всередину там соусу додаються. Або просто навіть якщо тушковані, фаршировані овочі, крім фаршу, ще додають соус, щоб був більш аромат, щоб страва була більш ароматна і соковитіша. Ну, заправляють перші страви, є таке теж, коли в супи додають соуси. В японських, до речі, супах така технологія зустрічається. І в цих тайських супах теж. Особливо цей рибний соус їх, який вони додають. Ну і те, що подають до страв, як правило, максимально 100 грам, от, а так 25, 50, 75, відповідно, там, який вихід страви, таку кількість соусу теж дають, якщо там сама страва, вихід 100, то 100 грам соусу – це багато, там 25 десь дають. Як правило, соусу має бути третина або четвертину менше. Хоча, знову-таки, треба дивитися, який вид страви. Який підбір? Соусна композиція, що до чого, як правильно подавати соуси. Що соуси, які бідні, а точніше страви, які бідні на жири, то до них якраз подають от соуси, які збагачені жирами. Там серед них цей польський соус, той же майонез, голландез, ви знаєте, що і до стейків, до філе міньйонів, так як це ніжне м'ясо, але не таке соковите, теж голландез подають. Потім, ну, теж, наприклад, є таке поняття білі-червоні соуси, молочні, знов-таки валюте з різним там, на основі білого вина. То білі соуси найчастіше подаються до овочевих страв, до курятини і до рибних страв і морепродуктів. І так само, до речі, до рибопродуктів можна ще, ми розглянемо, і майонез подається, і голландез, багаті жиром соуси. Ну, а до червоного м'яса, до стейків найчастіше такі так звані червоні соуси, барбекю, деміглас той же. Ну, і на основі червоного вина. Ті валюти, які готують, найчастіше подають саме до баранини, до телятини, до яловичини. Ось це. Знов-таки, до відварних страв, наприклад, з яловичини відварної, свинини, для того, щоб збільшити такий аромат страв, найчастіше подають хрін, гірчицю, ну соуси, де є хрін, гірчиця, цибуля, для того, щоб трохи виразити присмак цих страв. З грибів, до речі, гарно соуси з грибами гарно підходять до рисових або картопляних таких страв, наприклад, як картопляні котлети, бабки, запіканки і так далі. Ті ж рисові запіканки можуть бути. Або рисові кульки, вони гарно поєднуються саме з особливо поєднання картоплі з грибами. Це взагалі вважається класичним поєднанням. Тобто соуси з грибами частіше подають саме до овочевих страв. І ну, саме якраз більше не тільки овочевих, саме круп'яних і картопляних, можна сказати. Бо саме овочеві страви, там відварні овочі, та ж спаржа гарно смакують з соусами, де є яйця, тобто знов-таки майонез, голландез, і де є сметанні соуси. Ось. Ну і тушкування м'яса з гострими соусами, до речі, це теж треба зазначити, що якщо ми тушкуємо м'ясо, а тушкуємо ми, як правило, те м'ясо, яке не ніжне, щоб воно стало ніжним, тобто яке трошки жорсткувати, його треба розм'якшити,
то найкраще якраз тушкується м'ясо в гострих соусах, тому що це допомагає цьому жорсткому колагену в сполучній тканині перейти в м'який глютин. І тоді ми на виході маємо таке ніжне м'ясо. Які бувають теж класифікації соусів? Ну, по-перше, гарячі, холодні соуси. Якщо ми роздивимося гарячі соуси, особливо це ті, що не фруктові, тобто не солодкі соуси. Їх, як правило, щоб загустити, використовують борошняну пасеровку. Тому що якщо у нас солодкі соуси, там найчастіше розводять, загущують соуси крохмалем. І у нас за рахунок крохмалу, вмісту крохмалу, ми можемо регулювати, який у нас буде на виході густина соусу. Ось. А усі овочеві, м'ясні соуси найчастіше заправляють борошняною пасеровкою, яка, до речі, має назву ру. Французькою ру – це борошняна пасеровка. Ми ще розглянемо, буває біла, червона. Ось, ну, вже відповідно від того, ну, знов-таки, борошняною пасеровкою загущують соуси, які використовуються на бульйонах. Ну, відповідно, від місту бульйону і бувають і соуси там на основі кісткового бульйону, м'ясо кісткового, рибного, грибного. На сметані, на молоці можуть бути. На вишковому маслі, на основі яєць. Ось, так само холодні соуси бувають на олії, на масляних сумішах, на оцті і, ну, знов-таки, поєднання олії з яйцем. Емульсія відбувається, як в соусі майонезі, це ми ще розглянемо. От якраз показано, які напівфабрикати використовуються для соусів. Тобто пасеровані овочі додаються для смаку, цукор, якщо це у нас фруктові овочі, він теж гарно загущує. Можна у фруктових соусах або, бачите, борошняна пасеровка, або крохмаль. Бульйони входять теж часто, що ми почали саме з них, використовуються для приготування соусів. І пасерована томатна паста. Основні, скажімо, складові, які використовуються в соусах, тобто напівфабрикати саме. Не інгредієнти, а напівфабрикати, які найчастіше використовуються для приготування соусів, тобто бульйони. Пасеровані овочі, ми вже з вами розглядали, що таке пасеровка, іншими словами, відомий вам як зажарка. Цукор і крохмаль – це як загущувачі, борошняна пасеровка і або пасероване томатне пюре. Це те, що використовується саме в технології соусів у вигляді напівфабрикатів. Відповідності теж, які бульйони найчастіше, це так званий білий бульйон з курячих або м'ясних кісток. Корічневий бульйон – це теж з кісток, як правило, тільки вже з яловичих. І він більш концентрований вже використовується. Тому використовується для корічневих теж соусів ще й. Деміляс, наприклад, називаючи коричневим соусом. Концентровані бульйони різні, саме овочеві і рибні бульйони для рибних соусів. Теж, яке буває пасерування борошна. Що таке пасерування борошна? Далі покажу по фотографіям, як це виглядає. Тобто це борошень, як і з овочами, нагрів, тобто це ми не смажимо борошно, ми його якби прогріваємо, щоб у нас відбувся який процес. Зараз нагадаю собі, а ось там далі буде якраз вказано, чому ми це робимо. Для того, щоб провести денатурацію білків, і нам денатурація білків саме борошна, от ви знаєте, мабуть, що в борошні пшеничному є глютин, на який, до речі, зараз багатьох людей виявлена і алергія, тому треба знати, що у нас, можливо, чули вже таке безглютенова дієта. Це
така дієта, де не можна людям використовувати взагалі будь-які продукти, де використовується борошно. Ну, пшениця в цілому і пшенична крупа, в тому числі борошно, пшеничне. Саме пшеничне. Тому, наприклад, якщо є такі люди, їм там соуси, якщо готують, то з житнім борошном загущують або використовують такі технології соусів, де немає борошняної пасировки. Ось, і от знов-таки те, що я говорив, що треба детально знати технологію страв, тому що, наприклад, якщо ви офіціанти, і у нас там якраз бешамель, використовується борошняна пасировка. І людина, скаже, попередить вас, що у неї є проблеми, алергія на глютен, і попросить вас там порекомендувати щось. Якщо ви їй порекомендуєте курку під соусом бешамель, то ви знов-таки нашкодите цій людині. В неї може бути там і шок алергічний настати, і все таке інше. Хоча ви подумаєте, а в курці там немає точно глютену, соус, ну що там соус, якась каша біла, рідина, звідки там глютена, виявляється, що є через те, що цей соус використовують борошняну пасировку, тому цим теж треба бути уважним. Яка буває пасировка? Ну, по-перше, двох видів борошняна пасировка буває. Її називають жирна або нежирна, тобто суха або з використанням жиру. Суха – це просто коли ми на сковорідці при температурі 120 або 150 градусів перемішуємо саме борошно до того моменту, поки воно не стане таким кремовим. Якщо це біла пасировка, тобто є такі поняття, як біла-червона пасировка. Біла пасировка, вона кремова і найчастіше використовується для соусів, має температуру 120 градусів. До деяких червоних соусів, тут якраз і помічено, і для грибних соусів, саме червоних м'ясних і грибних саме соусів, використовується червона борошняна пасировка, та має бути більш, вона такого вже більш темнувато-коричневого кольору, справді більш такий, як червоний відтінок можна побачити. Ось. І температура, зможете запам'ятати, бо в тестах це буде, яка температура білої борошняної пасировки, яка температура червоної борошняної пасировки, то червона борошняна пасировка 150 градусів Цельсію, біла 120. І на виході в червоній маємо такий більш темне забарвлення, в білій пасировці воно таке кремуватого кольору, ну зараз ви на фото подивитесь, і з'являється такий, як кажуть, горіховий присмак. Можете вдома спробувати сьогодні після лекції, взяти там, зробити якраз, спробувати приготувати перед тим, як готувати соус, треба навчитися готувати борошняну пасировку. Можете взяти там дві ложки борошна і спробувати зробити цю борошняну пасировку, щоб потім ви вже знали, як вона виготовляється, і потім зможете, наприклад, найпростіший соус бешамель, наприклад, уже зробити. Ось. Ну, бо, як я казав, буває суха, буває з використанням вершкового масла. І, в принципі, вдома сьогодні б радив вам би провести такий експеримент, подивитися, як готується борошняна пасировка, що вийде у вас, щоб ви наочно це бачили, наочно відчули аромат, який з'являється, щоб ви знали, коли готова пасировка. Спочатку доведіть до 120, на око ви побачите, бачите, що борошно сухе, при температурі змінюється на отакий колір. Але щоб борошно не горіло, треба таку середню температуру виставити, середній вогонь, і весь час помішувати борошно. Бо якщо ви не будете його перемішувати, у вас просто згорить воно. І має вийти отакий колір, це значить борошняна пасировка готова. Якщо ще досмажувати, вийде отакий, більш як коричневатий. Це більш як кремовий, це вже такий коричневатий. Відтінок трохи червонуватий, тому його і називають червона пасировка 150, біла 120 градусів. Ось також проводять, особливо до бешамелю, ось показано, як вводять вже пасировку в соус.
вже перемішують саму пасировку потрохи з молоком і далі додають молоко. Або просто потроху-потроху молоко підливають і буде загущений молочний соус. Ну, якщо використовувати з вершковим маслом, то просто теж спочатку розтоплюється вершкове масло, потім додається потроху борошна, і це все разом весь час перемішують. У вас буде така борошняна пасировка. Навіщо ми її робимо? По-перше, яка реакція відбувається? Можете запам'ятати, от така довга назва в тестах теж буде, бо це така класична реакція, яку ми зустрічаємо в більшості продуктів, особливо при випічці. Ми будемо розглядати, наприклад, чого випічку змащують яйцем. Тому що є от така реакція взаємодії. Можете десь помітити, що меланоїдинне утворення ще називається по-іншому реакція Майєра. Реакція Майєра – це більш хімічним терміном називається реакція меланоїдинного утворення. Речовини оці, які утворюються, називаються меланоїди. Ось чому, коли ми випікаємо борошно, борошняні вироби, вони особливо, якщо змащуємо яйцем, вони виходять у нас рум'яні. А якщо не змастити, то будуть і такі кремові блідні. Тому що якщо у нас температура більше 100 градусів, у нас є білок і вуглеводи, то вони вступають в реакцію і утворюються такі речовини, меланоїди їх називають. І якраз вони мають таке забарвлення, більш таке рум'яне. Ось. Ну і знаєте, що в білку є в борошні трохи білка, тому і цукор там є, тому вони взаємодіють між собою і при температурі утворюють таке забарвлення. Ось, але щоб було більш рум'яним, то додають більше білка, тому вироби борошняні змащують яйце, щоб цей процес прискорити. Тобто запам'ятаєте, реакція Майєра або меланоїдинного утворення – це термічна реакція вуглеводів і білку. Ось. Потім пам'ятаємо, що у борошні є клейковина, тобто там теж є білок. І якщо, наприклад, ми будемо в соус вводити не пасероване борошно, у нас просто замість соусу вийде тісто. Знаєте, якщо перемішати борошно з водою, то воно просто, якби російською мовою, впітує, поглинає воду, ось, і у нас виходить тісто. А щоб тісто, тобто борошно, не поглинало воду, а щоб саме розчинилося у воді, то нам треба провести процес денатурації білків. І у нас ті білки, які в борошні, оця клейковина, вони денатурують, і при денатурації ці білки вже мають властивості не водопоглинальні, а водорозчинні. Тобто білки ці розчиняються в воді, за рахунок чого ми можемо загущувати соуси, тобто розчиняти оцю пасировку у рідині. В воді там або в бульйонах і так далі. Тому обов'язково, коли ми хочемо загустити соус борошном, треба борошно спасерувати. Інакше у нас буде не соус, а тісто. Ось. Тепер перейдемо вже саме до технології саме соусів. Виділяють 5 класичних соусів. Якщо, в принципі, і на Ютубі я там скидував по соусам матеріал, там на відео їх називають трохи іншим, валюте теж фігурує, але в принципі оці 5 класичних соусів – це ті соуси, які виділяє якби зараз лідуюча по кулінарії школа Cordon Bleu. І більшість шеф-кухарів якби визнали, що саме оці 5 соусів є класичними, тому що іноді там, здається, бешамель голландський викидають, або томатний викидають, додають валюте. Ось, валюте – це просто борошняна пасировка, перемішана з будь-яким бульйоном. Ось одразу у вас і буде валюте. Він дуже простий соус, і тому в класичний його не вносять.
які називаються або Mother Sauces, або 5 класичних материнських соусів. Це майонез, голландський, бешамель, або ще називають білий соус, деміглас, або ще називають коричневий соус, браун соус, і томатний, або червоний соус. Тобто іноді говорять, там червоний соус мається на увазі томатний, а коричневий – це саме деміглас, ну і білий бешамель. Що до них входить? Ми, в принципі, з вами і технологічні схеми, і етапи приготування розглянемо, але можемо собі теж позначити. Які там похідні є, ми теж розглянемо. Але так уже одразу можете побачити, що входить до кожного соусу. В основу майонезу входить олія, саме жовтки яєць без білку, гірчиця і якісь кислота. Можна оцет в деяких рецептах вказано, але взагалі сік лимону краще. Тобто олія, жовтки, гірчиця і сік лимону. Це складові майонезу. В голландському соусі це жовтки, яєць і вже вершкове масло. Тобто бачите, вони чимось схожі з майонезом по складу, але там рослинна олія, а тут тваринний жир, вершкове масло. Теж жовтки, яєць, щоб емульсію зробити. Тобто це два соуси таких емульсійних, і майонез із в усіх оцих соусів це єдиний холодний соус, всі інші гарячі, і два з них емульсійні, майонез і голландський. За рахунок того, що утворюється емульсія із жовтку яєць, плюс як тваринний або рослинний жир, тобто там олія, тут вершкове масло, і теж сік лимону. Дуже схожі за складом, але зовні відрізняються і цей холодний, і цей гарячий соус, і призначення, і різні, похідні. Бешамель, або білий, або молочний соус, що називають, тобто вершкове масло плюс борошна, тобто борошняна пасировка, але з використанням вершкового масла. Як я ще раз говорив, взагалі борошняна пасировка називається ру. Це французький термін. Якщо за кордоном почуєте слово «ру», це значить і є поняття «борошняна пасировка». Буває «white roux», є «brown roux», тобто біла пасировка, червона пасировка, те, що ми називаємо. Масло вершкове, забув дати слово «вершкове» додати. А, це треба було прибрати, тому що тут я його вже написав, що масло вершкове борошно пасирується, молоко розводиться. І класичний приправа – це мускатний горіх і сіль. Сіль подається і обов'язково мускатний горіх. Тоді у нас творюється соус бешамель. Деміглас готується дуже довго, тому що саме через бульйону, тобто якщо з нуля, з приготування бульйону і потім уварювання цього бульйону до половини, то взагалі ціла доба потрібна, щоб приготувати цей соус. Тобто на основі кісткового бульйону готується деміглас, м'ясний соус, його ще називають, тобто бешамель молочним ще соусом називають, деміглас, м'ясний. Кістковий бульйон, мірпуа, яке ми вже розглядали, суміш цибуля, морква і селера, перемішані і підпечені, лавровий лист, перець. Ось і все, в принципі, що потрібно для деміглясу. Борошняна пасировка не використовується, тому що кістковий бульйон сам по собі, ну в кістках, я не пам'ятаю, говорив вам чи ні, там міститься желатину. Той желатин, який ми використовуємо для желе, він є в зробиться з кісток. Тому через те, що в кістковому бульйоні відбувається екстракція желатину, якраз глютину, в цей бульйон, то і сам соус у нас стає таким густим. Сам по собі загущується, як желе, до речі, стає, тому що там є желатин, його не треба загущувати ніякою пасировкою. Тобто пасировка, як із цих класичних, взагалі тільки в бешамелі є. І томатний соус, то що для піц використовується в Італії, томатна паста, подрібнені помідори без кісточок, тобто помідори конкасе, ми вже говорили, мабуть, про це. Без шкірки, без кісточок, просто тільки м'якоть. Стеблі томатів для аромату. Їх потім проціджують, викидають, але знаєте,
можете експеримент зробити. Якщо ви візьмете сам помідор, понюхаєте, і понюхаєте стебель, то запах, от такий помідорний запах, ароматний, йде якраз від гілочки, сам помідор не пахне. І щоб томатного соку було, томатного соусу був якраз цей томатний такий аромат, то додають ще оці як, стеблі томату, тобто гілочки. Якщо ви бачите в магазині на гілочках продаються помідори, ви їх понюхаєте, вони пахнуть більш ароматно, ніж просто помідори. Помідори майже й не пахнуть. Якщо ми говоримо про ягоди помідорні. Ну так ж, олія, цукор, часник, базилік і сіль. Це основні складові якраз томатного соусу класичного з базиліком. Ось, трохи про історію майонезу, бо почнемо розглядати ці соуси. Взагалі, я думаю, теж ви, щоб не тратити час, почитаєте. Є багато варіантів походження. Деякі говорять, що взагалі це іспанський соус, і він з Майорки, тому майо називається. О, деякі називають, що шеф-кухар цього герцога Рішельє при ще одній перемозі над англійцями, якраз в іспанському порту Маон, придумав отакий соус, ось, і його якраз вирішили в честь назви порту назвати майонез Маон. Ось, і начебто із-за цього, після цього і з'явився такий соус назва. Як готується цей соус? Бачите, що він холодний, тобто температура 16-18 градусів, просто звичайна олія, можна різну, і оливкову, і соняшникову, от, на будь-якій олії, навіть на рапсовій у нас вийде соус майонез. Яєчний жовток, тобто не яйця, а яєчний жовток без білку. Спочатку яєчні жовтки розтирають сіллю і гірчицею, а потім до цієї маси вводять невеликою цівкою, таким струменем. Поступово вводять олію і збивають або вінчиком, або на блендері, от за допомогою блендера. Збивають до якраз утворення однорідної консистенції. До речі, в фільмі Блюменталя про яйця, якщо знайдете, ну, знайдете такі, десь, до речі, в загальному, мабуть, списку кидав, мабуть, в першій темі плейлист на 6 фільмів Блюменталя. То можна якраз взяти фільм про яйця, подивитися, він показував, скільки можна додати до одного яйця, так як яєчний жовток, він такий має емульгуючу здатність, він може з'єднати з яєчним жовтком, розчинити дуже багато олії. Ось. Тому можете подивитися, скільки треба олії, щоб можна було перемішати з одним яєчним жовтком. І це все просто на гарному блендері перемішують до однорідної маси, вже в кінці змішують для аромату соком лимону, і у нас утворюється майонез. Тобто можна бачити, що яйця з гірчицею, сіль додають. Це все разом вінчиком збивають. От, можна сік лимону одразу, можна пізніше, різниця невелика. Із-за цього, скажімо, це ніяк не впливає на вихід. Ніяких змін особливо не буде. Потім, бачите, невеликою цівкою додають олію і весь час збивають або вінчиком, або на блендері, якщо у вас там блендер працює. Ну, тобто вінчик оцей електричний, він набагато швидше перемішується і набагато легше приготувати тоді соус. То просто поступово, тобто одразу не можна до яєць там, змішати там, з яйцями цілий літр або пів літру олії і потім намагатися збивати. Це буде складно. Треба, щоб поступово взаємодіяла олія з жовтками, щоб процес емульгації відбувався легше. Збивається і у вас на виході от такий не білий, а якраз жовтуватий майонез. Він білий в промисловості, тому що там ще додають багато хімічних емульгаторів, стабілізаторів, які змінюють колір. Він виходить такий білий. Ось, чи, ну, а додають для того, щоб він довше зберігався. Так взагалі майонез
теж не більше доби, як правило, зберігається, і при зберіганні, якщо без емульгаторів, він розшаровується, його знов треба потім збивати. Тому його так готують в ресторанах, якщо не використовують промисловий, а свій, то так чисто на раз на добу, скільки потрібно. От, до чого, до яких страв подають майонез? Тобто це рибні страви і морепродукти, ті ж, наприклад, як на фото ми бачимо, кільця кальмарів поробляють додавати. До цибулі у фритюрі так само подається майонез, як діп, до картоплі фрі. Ним заправляють салати, я думаю, багато з вас знає, що така часто заправка, саме відома, майонез для салату олів'є в тому числі. Теж, як не дивно, для бургерів і стейків іноді подають теж майонез. Ось, ну і найчастіше все-таки рибні страви, морепродукти і овочі у фритюрі, тобто цибуля або картопля. Той же, до речі, сир у фритюрі можна з майонезом, але все-таки краще журавлиний соус подається. Хоча буває варіанти, де і майонез подають, але рідко. Ну і дуже рідко, ну салати часто заправляють, і буває таке, що до бургерів, стейків. Ну знов таки для різних бургерів, їх поєднують з кетчупами, майонез такий популярний соус, і саме для бургерів. Так, ну і які похідні соусу майонеза? Це такий соус, який називається айолі. Айолі або часниковий соус. Тобто це просто майонез, перемішаний з чесником. І якраз айолі теж популярний до морепродуктів, до тієї ж цибулі в фритюрі або картоплі фрі. Ось. Ну, ще можна додавати іноді зелень за смаком, але основний, в принципі, інгредієнт, ну, або сік лимону ще збагачують більше, коли готують чесниковий цей соус. Ось, якщо треба зменшити, скажімо, його гостроту. Але класично це, в принципі, один тільки чесник і тільки майонез. Тартар – це майонез, потім дрібно нарізані, брунова, ви бачите, вказано, цибуля, петрушка, мариновані огірки і каперси, обов'язково каперси додаються. Це все перемішується, і якраз так готується соус тартар. Це соус, який теж подають до морепродуктів. І до риби теж популярний ремолад. Ремолад – це вже готовий тартар-соус, тільки в нього ще додають паприку, хрін і гірчицю, тобто роблять таким більш гострим. Ось. І оце використовується для рибних страв. Як готується голландський соус? Його готують на водяній бані, тому що там є яйця, і ніколи не можна використовувати, ну, по-перше, щодо посуду, використовується такий більше скляний посуд, термостійкий посуд, а, наприклад, на металевому не бажано готувати, тому що метал дуже гарно переносить температуру, і у нас тоді може самі соусу, як це буде, паровий омлет вийде в результаті. Тому, щоб був саме соус, щоб була емульсія, а не окремо зварені яйця з вершковим маслом зверху, щоб це все перемішалось в однорідну консистенцію, то жовтки яєць змішують з розтопленим уже вершковим маслом, проварюють на водяній бані, пам'ятаєте, що це таке, тобто це кастрюля з киплячою водою, а над нею ставлять якраз оцю посудину, де змішано вже вершкове масло і жовтки яєць. І, як я кажу, використовують краще таку термостабільну, але та, що все-таки переносить температуру поступово. Отакий посуд використовується. Це все весь час теж перемішують, поки не вийде у нас однорідна консистенція. Вже ближче до кінця додають залишки розтопленого вершкового масла. Знов-таки проварюють на водяній бані, додають сіль, лимонну кислоту, ось, або сік лимону, і у нас виходить голландський соус, тобто теж можете бачити.
Ось приклад, що маємо розтоплене вершкове масло в такій посудині, а потім це все розділяють жовтки, ось і викладають, теж спеції додають, викладають в таку термостабільний посуд, тобто вже скляний. Тобто, якщо бачите, масло розтоплювали там в кастрюлі металевій, тут краще використовувати скло. Білки, щоб краще розчинилися з маслом вершковим, можна збити, тобто перед тим, як змішувати з вершковим маслом, їх не отакими, а як ми омлет робимо. Збиваємо, ставимо на водяну баню, тобто тут видно, що знизу у нас водяна баня, металевий посуд, а зверху скляний посуд. Ось там кипить вода, поступово додають вершкове масло, і це все весь час перемішують, поки у нас отакий густий соус не вийде. Знов таки, якщо по якійсь причині починає там бурно кипіти у вас знизу, ви не встигли зменшити цю температуру, і у вас починають білки, тобто ще не встигли звернутися, але починають, бачите, звертатися і погано розчинятися з маслом, то можна додати пару, 1-2 кубики льоду, знов все ретельно перемішати, і це якби зупинить цей процес, врятує вас від того, щоб у вас не вийшли оці комки якісь там, або зварені яйця. Тому обов'язково треба слідкувати за цим процесом, весь час перемішувати. І як бачите, що якщо дуже збільшується процес нагрівання, зменшити вогонь, і якщо там зовсім уже починає звертатися яйця, знімаю це все з вогню, окремо перемішують, потім можуть повернути на водяну баню. Ну, так само можна додати кубики льоду. Цей процес трохи призупиниться. Взагалі, звідки назва пішла голландського соусу, голландес його ще називають. Ось це вважається, що цей соус придуманий під час Першої світової, точніше, до Першої світової війни, тобто десь на початку 20-го століття в Нормандії, і він мав назву Ісінь. Така була його історична назва. Але якраз в період Першої світової війни у французів, ну, скажімо, були проблеми з постачанням вершкового масла, ось, а його якраз постачали голландці, їх союзники на той час. І тому соус став такий, отримав назву голландський. Молоко ні в якому разі не додають голландський соус. Навіщо? Молоко жирне, яйця жирне, голландський соус ні в якому разі. І навіть воду не додаються, якщо дуже-дуже потрібно, то я ж кажу, кубики льоду кидають, щоб якось вони розтворилися вже в вигляді води, але це знов-таки погіршить смак. Це так для тренування можна, або якщо там, щоб заново не робити, не вистачає часу, такий лайфхак. Але бажано, щоб там ні води, а особливо ніяких бульйонів, особливо молока, ми нічого такого не додаємо. Тільки вершкове масло. Може бути і жиру, і тільки яєчний жовток. До чого подають голландський соус? Як правило, до овочевих страв, особливо спаржа, і до рибних страв. І ще і такий є варіант, коли подають до яєць бенедикт. Яйця бенедикт, ну, взагалі, на сніданок теж завжди подається цей соус. На європейські сніданки має бути приготовлений, тому що там іноді гості просять до сосисок теж поливати голландезом. Але це також по бажанню гостей з практики скажу. А взагалі, він тільки до риби, до рибних страв. Якщо там на вечерю рибна страва є, то голландський соус готують. На сніданок завжди. Ой. Перейшли трошки не туди, куди треба. На сніданок завжди готують, особливо до такого сніданку, як яйця бенедикт.
Можливо, хто вже знає, може їх бачити, як вони виглядають. Я думаю, ми ще більш детально розберемо. Ось. Взагалі, цей яйця пашот. Ось можете вже вдома, хто хоче знайти рецепт, приготувати. Такий англійський мафін, бекон, яйця пашот. І зверху покривається соусом голландез. Похідний є тільки один соус, беарнський, бернес його називається. Голландський соус, яке додається біле вино і на витяжка естрагону. Це все разом перемішується і подається до стейків, особливо таких ніжних, як тендерлойн, той же філе міньйон або шатобріан. Наступний соус, який ми з вами розглянемо, це соус бешамель. От сюди якраз уже потрібно обов'язково молоко. Тобто борошно пасирується з вершковим маслом, ви бачите. Молоко прогрівається і вже зверху додають до пасированого борошна, додають розігріте молоко, але знов-таки не одразу всю порцію, а частинами, тобто знов-таки доливають молоко в борошняну пасировку, весь час перемішуючи це все, щоб не було комків, ось, і поступово додають молоко, потім проварюють 8-10 хвилин, додають мускатний горіх і сіль, проціджують, якщо там є якісь комки, доводять до кипіння, заправляють знову вершковим маслом, і у нас утворюється соус бешамель. Можете знову такі процеси продивитися. Ось спочатку розтоплюють вершкове масло, додають до нього борошна, пасирують, і у нас от така борошняна, жирна борошняна пасировка виходить. Тобто не суха, а саме з вершковим маслом. Потім додають молоко невеликими порціями, тільки тут помилка, не холодне, а гаряче має бути, як сказано, тому що гаряче молоко краще розчиняє це нашу борошняну пасировку. Потім ми це додаємо, весь час перемішуємо, і утворюється якраз соус. Ми бачимо, що от густий такий соус, ось має бути його консистенція, щоб він розтікався. І ним уже можна використовувати для страв. Ось. Ну, потім додають теж мускатний горіх, там перець молотий. Тільки краще не чорний, а білий є такий перець, щоб соус був все-таки більш білий. Ось, сіль. Це все перемішується, доводиться до кипіння. І ось маємо якраз готовий соус. Вважається, що маркіз Луї де Бешамель при Людовіку XIV, це якраз було 17 століття, ось видумав оцей соус, і вважається, що саме на честь нього якраз придумана назва цього соусу. До чого подають? Ну, номер один – це лазаня. Лазаня класично завжди готується соусом бешамель. Ви знаєте, що листи лазаня. Я знаю, що у нас в деяких ресторанах відварювали її взагалі. Зараз уже все-таки дотримуються технології, листя не відварюють. Їх, коли запікають сирими, викладають на соус бешамель. Так, у нас вже майже час. Викладають на цей соус, і таким чином, коли ми потім викладаємо ще ж і фарш, там теж є волога, це все шарами перекладаємо лазанью за рахунок бешамелю і реакцію з оцим м'ясним соком. І взагалі цей м'ясний соус називається болоньєзе. Коли ми випікаємо лазанью, то вона у нас якби готується в духовці і запікається одночасно, і якби проварюється за рахунок реакції з бешамелем, так як він рідкий, ну і з цим соком м'ясним. І маємо потім готову лазанью, яка ніжна, непереварені листи і так далі. Тому до лазані бешамель обов'язково. Можна до м'ясних, особливо курячих страв, рибних, овочевих. Ось супи теж заправляють ним.
Ну і похідний – це соус морне. Цей сам бешамель, який приправляють паприкою і додають пармезан. І якраз морне вже використовують іноді до рибних страв, а найчастіше теж до тих же стейків.